Я хотів би спочатку почати такою проблематизацією самого слова «інтелектуал». Бо слово мені, чесно кажучи, мені з ним дуже некомфортно. І я спробую пояснити чому. Якщо історично подивитися так на початок цього слова, принаймні там більш знайомому мені французькому контексті, це слово і початку пейоративне. Воно вигадане правими людьми, яких ми можемо зараз назвати інтелектуалами, яких себе такими не вважали, на кшталт «Аксьон Францез», «Бареса», «Мораса» і так далі. Інтелектуали — це були люди, які підтримували справу Дрейфюса, виступали на захист Дрейфюса. Чому вони були інтелектуалами? Вони були, як у Бареса був відомий роман, «дерасіни», тобто без коріння. І оцей міф, консервативний міф, який далі досить добре живе, умовно кажучи, люди як ботанічний сад. От люди як якісь, або нація як ботанічний сад. Нація як якісь от істоти, які мають коріння, які там коріння росте, їх не можна вирішити. А якщо там щось бігає, якісь тваринки, дегасіне, їх треба зловити, приклеїти їм якесь коріння, і тоді все буде добре. Да, в тюрмі, до речі, тюрма як ботанічна метафора. Так? От у нас в нашій культурі існує такий стереотип. Інтелектуал західний, такий ангажований, класний хлопець, який виступає там публічно. І наша інтелігенція, російська, радянська, яка кухонна. На кухні сидить, нічого нікому не виступає. Так? Це теж стереотип. Бо якщо ми подивимося на слово інтелігенція російське, так, якщо ми згадаємо там 1909 рік, Вєхі зборник статей «Русской інтелігенції», Бердяєв та інші. Це були статті проти російської інтелігенції. Інтелігенція не в сенсі кухонних професорів, а в сенсі ангажованих інтелектуалів, революціонерів. Це була атака з боку, умовно кажучи, ботанічної метафори, ми маємо повернутися до коріння, до російської ідеї і так далі, на людей дерасіне, на людей без коріння, які намагаються зробити революцію, все життя, всю історію почати заново і так далі. От цей певний етап. Я потім розкажу, чому от слово «інтелектуал» мене трохи. Так? Другий етап цієї метафори інтелектуальної. От якщо перший етап – це ботанічний, другий етап – це гастрономічний. У нас в Радянському Союзі була кухонна інтелігенція, а західний світ потроху йшов до метафори споживання. Так? Споживання, консюмеризм і так далі. У нас люди сиділи на кухні, вони щось постійно готували, але нічого не продукували. А там ринок, де ти нічого не готуєш, але приходиш, Макдональдс, фастфуд, і ти отримуєш те, що ти хочеш. Книжки, фільми і так далі, і так далі, і так далі. І інтелектуал західний, він почав еволюціонувати. Він спочатку була головна метафора, і вона і зараз залишається, ангажований інтелект – це watchdog. Так? Це песик, який слідкує за суспільством. Watchdog. Поступово інтелектуал перетворився з watchdog на hotdog. Hotdog, тобто такий якийсь продукт, який мало того, що він пропонується в фастфуді, так він іще, в принципі, ну, hotdog він завжди між чимось, так? Тобто це якась така прокладочка виходить. Тобто він завжди, йому задаються певні рамки, і він відповідно займає своє місце в світі і на ринку. І от він, тобто інтелектуал – це така сосисочка маленька між цими булочками. І далі цих булочок він йти не може. Або ідеологічних булочок, або там, я не знаю, ринкових булочок. І це небезпека у цього гастрономічної цієї метафори, вона не менш небезпечна для інтелектуала, як і небезпека кухонного інтелектуала. Якщо кухонний інтелектуал сидить, там щось пише в стіл, нічого там не виступає, не протестує і так далі, це звичайно погано. Але якщо інтелектуал абсолютно інтегрований в якийсь ринок, є хот-догом, то це теж його сильно обмежує. Надто сильна ангажованість або ідеологічна, передусім ідеологічна. Так, інтелектуал, лівий інтелектуал, який не може вийти за межі партії, так, за межі партійної лінії, або там правий і так далі, і так далі. От дуже мені імпонує те, що Юрко сказав про те, що суспільство не може вимагати від інтелектуала ангажованості будь-якої. Тому що ангажованість на певних позиціях або входження інтелектуала в певні політичні процеси з певними політичними партіями – це
великі удар по його свободі, бо він перетворюється на хот-дог. Інтелектуал, він, мені здається, якщо імператив який застосовувати, він має бути watch, він має слідкувати, він має бачити, він має бути певними очима, він має бачити те, що не бачать інші. Він має бути hot, він не має бути cold, він має провокувати, він має спокушати, але він не має бути dog. Він не має бути ані рослиною, як це було в 19 столітті, в нього не має бути коріння, він не має бути dog, він не має бути собачкою, песиком. І от оскільки ми зараз в тюрмі перебуваємо, то це тут так дуже депресивно і дуже правильно, що депресивно діє, але я хотів би якийсь більш такий веселий компонент цього. Бо якщо ми перебуваємо в тюрмі, значить ми нелегальні, та? Ми тут всі нелегали. Що ми нелегали? Ну за що ми нелегали? Мабуть, за те, що ми здебільшого головний метафора сучасного нелегала – це той, хто перетинає незаконно кордони. Тобто нелегал, контрабандист. Мені здається, ця метафора дуже важлива для інтелектуала. Це не просто людина, яка не відчуває меж. Ні, можливо, вона відчуває межі, можливо, вона мусить показувати межі якихось феноменів. Показувати межі там, націоналістичної метафори або націоналістичної ідеології, показувати межі лівої ідеології, показувати межі тих чи тих процесів. Але це має бути людина, яка ті межі, а суспільство завжди має межі, воно завжди продукує межі, так? Вона має бути, мати в собі амбітність, мати в собі інтерес долати ті межі, які існують. Не тому, що їх немає, вони є, але більш-менш незаконно з точки зору суспільства долати ці межі, тобто займатися контрабандою. Дякую, що прийшли при такому виборі акції. Я спробую якось так потрошки нав'язати до висловлювань усіх предмовців, так, тих, котрі виступали переді мною. Отже, абсолютно погоджуюся з тим, що говорила Оксана, згадуючи статтю Сашка Бойченка про те, що люди, які виступають публічно і вимагають обмеження свободи для когось, якоїсь групи, яка від них відрізняється, тим самим підтинають корінь під власним своїм існуванням. Тому що єдиним способом вільно мислити є ота свобода мислення. Якщо ми її відмовляємо комусь, ми тим самим готуємо ґрунт до того, що настане суспільство, яке просто нас почне видаляти з цього суспільства. І дуже часто фізично, то чого можливо десь про це, про що нагадують оці стіни. Те, що сказав Юрко Прохасько, що люди, теж я не люблю цього слова і буду намагатися його уникати. Люди, які виступають публічно, тобто хочеш чи не хочеш, якось починають впливати на якусь аудиторію. Насправді я не знаю, як це відбувається. Мені це страшенно цікаво, і я це просто якось спостерігаю десь на якійсь такому плятику маленькому, на якому я перебуваю. Тобто ті люди, які читають щось, що десь час від часу я пишу чи публікую, чи що я їм рекомендую прочитати, і як ми про це говоримо. От на таких якихось конкретних речах я можу це відчувати. І от Юрко говорив, що люди, які десь публічно щось оприлюднюють, не мають права вимагати від людей, які це читають, розуміння. От, і, власне, теж для мене це питання є відкрите, я не маю на нього відповіді. Поняття багатокультурність, так? Воно якось так от раптом війшло у найширші такі медіа, якісь дискурси, воно існує, і за моїм спостереженням, я не зустріла жодного, скажімо, освіченого, людину, яка отримала вищу освіту, яка працює в якійсь там гуманітарній сфері, яка би це поняття якось заперечувала, підважувала, чи казала, що воно не потрібне. Знову, базуючись на спостереженнях цієї своєї такої маленької соціальної групи, чи як це назвати, тобто от таких собі якихось гуманітаріїв
за освітою переважно україністів, я побачила таке. Так, усі якось погоджуються із тим, що Львів багатокультурний, що він, що Галичина багатокультурна. Це повторюється як заклинання таке. Але коли от я в цьому середовищі сказала, що я брала участь у дискусії про збереження єврейської спадщини Львова, яку організовував, до речі, Володимир Павлів в клубі дискусійного «Метуса», я почула питання, а нащо у Львові говорити про єврейську спадщину? І я просто якось так замінила, на якийсь час понезнала, як це все от зібрати докупи і поєднати. Теж двояке дуже в мене якесь відчуття при цьому всьому. І теж я якось не знаю, як себе тут десь знайти. Єдине, що я конкретно наразі маю таку відповідь для себе, можу робити це, ну, якось щось перекладаючи, показувати, що тут, на цій землі, відбувалося ще щось. От, крім того, що ми знаємо от, з нашого досвіду, нашого покоління. І так далі, і так далі. Тобто, знову, всі ці якісь речі, їх важко якось, ну, омовлювати. Але, ну, гляньте, навіть те, що ми проговорили про першому колу, уже викликає купу якихось питань. Тобто, знову, моє питання, чи ці дискусії про інтелектуалів як таких, чи вони не є черговою якоюсь такою, не знаю, масонською логікою, чимсь, власне, що відводить від дуже конкретних проблем. Я не знаю цього.